Ефективна взаємодія громади та влади. Для цього вже вдруге провели засідання Координаційної ради Вінниччини. Задля визначення найближчих пріоритетів в форматі онлайн зібрались очільники 63 територіальних громад. І перше, що обговорювали разом з головою облради В'ячеславом Соколовим – регіональну програму розвитку автомобільних доріг області до 2023 року. Ухвалюючи бюджет на 2021 рік та передбачаючи в ньому кошти, обласна рада врахувала дуже важливу річ – збільшила відсоток коштів на комунальні дороги з дорожнього фонду з 5% на 20%. Це дало нам можливість передбачити на ці цілі в межах 200 мільйонів гривень коштів. А на додачу своїм рішенням депутати області зменшили розмір внеску громад у будівництво та ремонт доріг з 50 до 15%. Результати такого підходу ми, в принципі, вже з вами бачимо. І хочу коротко вас проінформувати, що якщо в минулому році заявок від громад на участь в цьому конкурсі надійшло 68, то вже тепер ми маємо понад 170 заявок. І це свідчить не лише про те, що якісних доріг в населених пунктах області бракує, а й те, що можливостей у громад стало більше. Я хочу подякувати за те, що зменшили співфінансування територіальних громад у цих проєктах, тому що брак коштів у нас в бюджеті є. Не менше дискусій точилося із приводу життя та перспектив молоді, що мешкає у віддалених районах. Для спілкування з активними і перспективними вирішили заснувати окремий комунікаційний майданчик – Координаційну раду з питань молодіжної політики. Платформа, яка дозволить комунікувати між собою молодим посадовцям і дозволить створити той самий соціальний ліфт і омолоджувати своїм кадровим потенціалом інші галузі в громадах. Членами Координаційної ради можуть стати особи віком до 35 років, які мають вищу освіту та досвід роботи у молодіжній сфері. За таку ініціативу голова обласної ради В'ячеслав Соколовий обома руками за. Статистика нам свідчить про те, що молодь готова особисто долучатися до змін, хоче долучатись, хоче реалізовувати ініціативи та працювати на конкретний результат. А відтак приносити користь як державі, так і рідним містам і селам. І це бажання молодих людей, їхню ініціативу творити зміни, ми з вами повинні підтримати, оскільки це принесе користь розвитку нашим громадам. Як і планування їхньої розбудови. Наразі перед новоутвореними громадами Вінниччини стоїть завдання максимум – сформувати і ухвалити стратегію розвитку своїх територій. Руслана Богацька, новини, телеканал «Віта».